Я хочу подякувати двом благодійним фондам. Це благодійний фонд Prime і відповідно корпорація Монстрів за те, що вони поставили на благодійну допомогу у вигляді масок. Їх біля 7000 штук, у вигляді халатів біозахисту їх біля 3000 штук. А також окремі ще засоби індивідуального захисту для медичних працівників. Це відповідно там бахіли, да? Бахіли, і інше. Значить, завдяки цій відповідно допомозі ми можемо казати про те, що інфекційні відділення наші, тобто першої хвилі, куди ми маємо поставляти, тобто хворих, да? Вони повністю на сьогодні на 100% забезпечені засобами захисту. Крім того, ми так само працюємо про те, щоб були на 100%, і зараз вже так є. Швидка медична так само була забезпечена повністю. Ну і інші лікарні, які в тому числі стикаються з тим, що до них потрапляють хворі, так само, щоб були вони повністю забезпечені засобами індивідуального захисту. Наразі це дуже актуально, вкрай актуально, тому що ми зараз розуміємо про те, що є у нас випадки захворювання серед медичного персоналу.